Добрий вечір. Наша запрошена зірка сказала, що буде грати тільки героїчну роль. Така роль знайшлась, і цю легенду вам розкаже автор Геродот. Тож перенесемось у стародавню Грецію. Моя історія про найкращого бігуна Древньої Греції Філіппіда. Після битви під містом Марафон його відправили до Афін, щоб він доніс звістку про те, що греки перемогли. І пробігти він мав 42 кілометри, 195 метрів. Це час для мене! Я донесу звістку вчасно! І почав він свій шлях, щоб весь світ дізнався, що греки переможені, і злу кінець. І він почав бігти. Він на шестерочки почав бігти, Андрій. Ну, пішло-поїхало! Я думаю, пам'ятають, звідки ти... І він біг, і біг, і біг. Геродот! А розвиток якийсь буде? Буде. А коли? Скоро. Раз, два, три, чотири, і біг. Я перепрошую. А довго ще бігти? 42 кілометри, 195 метрів. А, мінус 30, ти вже пробіг. 42 кілометри, 165 метрів. Що, знущаєтесь? Як 42 кілометри? Як взагалі можна пробігти 42 кілометри? Я не знаю, Філіппід же якось пробіг по легенді. То по легенді. Я не думав, що ми реально будемо 42 кілометри бігти. Ні, ми будемо бігти. Це перше. Ага. Друге, я читав про цю легенду. Там хлопці потім переміряли, там було по факту 35. Ні, то що хлопці переміряли, нас воно не цікавить, тому що там було 42 кілометри по легенді. І по легенді... Ні. Легенда легенду, є факти, мова факти. Легенда – це гарно, факти люди відкидати люблять, коли не можна. Гарна історія. Де 42, розумієш? Де 35? Ні, треба бігти 42, треба бігти 42 кілометри. Хорошо! Біжи 35. Біжу. Легше? Не легше. Я взагалі не знаю, що я добіжу, бо це дуже тяжко. А, тяжко тобі, да? Тяжко. Ну, давай, за секундочку. Алло. Да, біжить. Ну, каже, що тяжко. Ну, давай, я зараз тебе на екран виведу. Все, виводимо. Давай. О, здорово, Андрюха. Що ти? От ти ЦК тікаєш? Ні. Біжу в Грецію. 42 кілометри, 195 метрів. Прикинь! Ні, ну, слухай, 195 метрів я міг би взяти на себе. Ха-ха, смішно! А що ти сам тут не виступаєш? Бо тоді б ти не тільки біг, а ще й штовхав би. І собак отганяв. Ладно, все, братан, давай. Обійняв, припідняв, посадив на колінки, покружляв. Дякую. Чао. Дякую. Попереду було ще 26 кілометрів. І єдине, про що він думав, про те, якими щасливими будуть греки, коли дізнаються, що перси переможені. А, взагалі мімо. Ні. Я думаю, як так вийшло? Стоїть 30 тисяч греків, і цар такий, ти побіжиш. Коротше, дивись, Геродот, я бачу Афіни. Це міраж. Ні, це Афіни. Та це міраж. Це Афіни? Це міраж, я тобі кажу, там міраж, там нічого немає, розумієш? Ти можеш пересісти туди?
щоб я міг нормально тебе говорити. І подивись, що там уже Афіни. Ні, там міраж. Зато я зараз тебе можу плюнути. Не можу, слюни нема. І на 17-му кілометрі Філіпід відчув перші нотки втоми. Тут не нотки, тут симфонія, Геродот. Можна так довго не аплодувати, дякую. Ні, давайте трохи поаплодуємо ще, може. Та не треба. Нормально. Я понял. Так от. І у видінні до нього прийшла Афіна. Я богиня Афіна, улюблена дочка Зевса. А я Андрій, випадковий син Юрія. За цей героїчний вчинок можеш просити все, що хочеш. Велосипед. Я не знаю, що це таке. Не знаєш велосипед? Нісан Ліф 2011 року. Так там же запас ходу, фігня тобі, дельфін тупо не хватить. А велосипед ти не знаєш. Ну, може тобі дати коня? Кінь нормально, кінь піде, давай. Коня. Давай коня. Пацани, жінка дзвонить, зараз переговорю. Андрій, у нас виступ, ми не можемо по телефону. А в мене жінка ревнива, мені не треба скандал вдома. Алло, дасай. Да, налізь сміху, ага. Чуєш? Кит, ти ввечері на секс не розраховуй, вибачай. Ну, є тут, да, є. Я Афіна. Ну, тьолка в простинях вийшла, каже, проси все, що захоче. Та не проститутка, вона богиня. Та й... Вибила. Нашу брав, непонятно. Ось твій кінь, Філіпіде. Ви що, здіваєтесь? Це що за хобі-хорсик? Заберіть його назад. Ага, дуже смішно. Я сміху умовності. І коли боги покинули його, на шляху він зустрів першу живу людину. Я перепрошую, а я, щоб поговорити з сюжетним персонажем, можу перестати бігти? Можеш. Я не знаю, чого ти з тою Афіною на бігу говорив. Серйозно? Фух. Мужик, це вже Афіни? Ще ні. А хто переміг? Ми перемогли. А хто ми? А тебе зв'язь, я як звати, мужичок? Звичайне грецьке ім'я Сєпар. А, Сєпар. Так от, Сєпар, ми греки, ми перемогли. Так перше вже в 10 разів більше було. Було в 10 разів більше, так. У них і списи. Спис. І списані списи. І списані списи. І ядерка. Ну всім ясна аналогія, Сєпар. Кажу тобі. Кажу тобі, що... Не рішає, ми все рівно перемогли. Так що йди перемальовуй ті плакатики, пиши «Перський воєнний корабль», пішов там XY, що ви там пишете, коротше. І побіг він далі. Стоп, Сєпар, Сєпар, як сам, як діти, як жінка. Почекай, не йди. Розкажи мені і щось. І побіг він далі. Пацани, ой, чекайте, Боже. А які ще ідеї на STEM були? Форест Гамп був у нас. Форест Гамп? Так. Да. А він скільки біг? 4 роки. А, то ще нормально, так? Да? Ще що у нас пацани, було? Пацани, та ні, не важно, все, коротше, давайте закінчувати, тому що ну, я тупо не добіжу. Ні, Андрій, мене, ми дивися, так... в боку колить, в очах темніє. Ми так не можемо. Я до цього з'їв 6 кусків піци, баран. Тобі 700 метрів. Може бути 700 тут. Метрів залишилось. 700 метрів. Давай, останній ривок. 700 метрів. 700 метрів. Останній ривок? Останній ривок. Останній ривок, давай! Останній ривок! Я вже добігаю, але не зовсім. Ноги взбухли, наче покусали оси. Мозолі, як Степаненка, очі. Один по центру, другий з боку десь. Більше я не можу бігти, хлопці, сорі. До Афін залишилось 50 калорій. Більше я не можу бігти, хлопці, сорі.
бо всюди, де я міг, натер перс, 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 хай помирає грек, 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 перемагає я надіюсь, що я добіг уже. І він добіг до Афін, і він зайшов у місто, і прокричав, що сили, що духу. Радійте, афіняни! Ми перемогли! Ми почекаємо офіційної інформації. Так. Да. Може, це перське іпсо? Фу! Іпсошник! Іпсошник! Що, здівайтесь? Та ладно, Філіппіт, ну, віримо, віримо, ура, перемога! Єдине прохання до тебе, легенда. А можеш війську назад передати плюс? Геродот, Геродот, а чим легенда закінчилася? Ти помираєш. Слава Богу. Для вас ледве дихає Андрій Вос. І команда «Ледве». Дякую. Що ви? Як діла? У нас прикольно. Ми вчора Олегу 20 минут об'ясняли, що таке пунктуація. Тепер чоловік на всі зустрічі приходить вчасно, але розділові знаки як не ставить в смс-ках, так і не ставить. Значить так, кома. В мене дома кредити 2 крапки. На машину, квартиру, стиралку 3 крапки. Мені не до пунктуації. Абзац. Повний. Я тут. О. Дімочка, з тобою поговоримо про комплекси. О, знаю. Торгівельні, житлові і розважальні. Плюс-мінус. Пацани, а що ви вийшли? Ну, типу, щось говорите тут? Щось жартуєте? Ви нормальні, ні? Ідіть туди. Треба солідно виходити. Вийшли, блін. А ви що взагалі? Що? Що-то хіхікають, що-то підтримують. Алло, що за прикольчики, блін? Курам. Слухайте. Дивись, Дімочка, оце яскравий прояв комплексу нарцисизму. Людинка тільки про себе подумала, тільки себе на відео вказала. Самолюб. Я ще маму люблю. А ти що стоїш такий набичений, напищений? Іди покури, видихни. Хорошо. Тільки, ну, у мене сигарет нема. А в мене є. Так пішли покуримо. О, йдем. Йдем. А стой. У мене ж зажигалки нема. В мене є. О, йдем. Йдем покурим. Йдем ти покурим. А ти що сам тут стоїш? Пацани твої курить пішли. А ти що не куриш? А я забув, я ж не курю. Іди розвивайся, соціалізуйся, будь компанійським. Всегда мечтав себе в стендапі попробувати. Значить, було у вас таке, що підходиш до окна, там божа коровка. Ти такий, ну ладно, відкрию на ночь окно, хай вилетить. Ти просипаєшся, а вона не вилітає. Ти думаєш, ну викину її сам. Кидаєш, вона вертається.
кидаєш, вона вертається, опять береш, кидаєш, вона опять вертається. А потім ти бачиш, що в тебе москітна сітка. Було у вас таке, ні? Ні? Ладно, є у мене три сина, короче. Ура, а то вона... що происходить? Ну, я просто всегда мечтав сам повиступати. І як? Ну, я зрозумів, що я більше командний ігрок. Так що давайте, номерок. Овація і додому. Ну, давай з першого номерка почнемо. Начнемо. Друзі, в суспільстві завжди був конфлікт поколінь, коли батьки і діти не розуміли один одного, навіть в дрібницях, навіть в словах. Отож, батько і син на кухні. Ну, давай, малий. Бабіна. Старша жінка. Мімо. Крінж. Що то з нержавійки? Ні. Ладно. Катафот. Прем'єр-міністр Франції. Та куди? Давай легше слово. Мармишка. Головне у мишей. Опять мімо. Чуєш, бать? А взагалі, на що ми маємо тими словами обмінюватись? Ну, бо що твоя мамка, моя мілфа, правильно? Правильно. О. Сказала, що поки між нами не буде того метчу, то вона мене в кроваті закенцелила. Йосе, боси, оце так сітойові на батьок. Крінж поважний. Знаєте, друзі, коли отак йдеш по вулиці і бачиш перед собою гарну, красиву будівлю, то просто хочеться в неї зайти і подивитися, що там відбувається. Здрасте. Що ви робите? Ну, чим займаєтесь тут? Ви яка організація? Я просто, ну, там таблички на вході нема, нічого не написано. Ви айтішники? Кулера нема, да? Не айтішники, значить, да? Може, ви ці менеджери по продажам? Там C2B, B2B, CBG, а don't you heard about me, but I am a PAMP. Може, 50 Cent слухайте, ні? Хорошо. А є ще варіант один. Ви тарологи? Ви хто? Ви не тарологи? Ви ресторатор-поваротехнологи? Ви комуністи? Ви космонавти? Ви комуністи-космонавти? Ви хто? Ви тінейджери? Хто? Ви йожики? Ти хто? Хто ти? Хто ти? Ти тварь! Ти хто? Скажи, ти хто? Ти хто? Скажи, ти хто, тварь? Тварь! Ти хто? В нас тут центр психологічної підтримки. Можемо вам якусь скидку зробити, бо ви за день вже п'ятий такий. Друзі, є така приказка, як корабель назвеш, так він і попливе. Отож, москалі в своєму штабі придумають нову назву для свого нового флагмана. Які будуть ідеї? Давайте назовемо. Воно же не тонет. Молодець. Предлагаю весь флот так назвати. А тебя наградить, будешь адмиралом г***на.
Пошли в корабль и в атаку. Спростовано міф, що гівно не тоне. В Чорному морі завдяки спільній операції гурта морської піхоти був знищений новий ворожий флагман. Постає лише одне питання – скільки нам ще треба перебити того гівна, аби воно нарешті від нас відчепилося? Знаєте, друзі, зараз багато різних курсів та тренінгів. Отож, давайте перенесемося на один з таких. Доброго дня. Вітаю вас на курсі «Як не задавати лишніх вопросів». Це на курсі $500. З тебе 500. З тебе 500. З тебе 600. В смислі з мене 600? А це перша ошибка. Перший лишній вопрос. Ну, або просто не питати нічого, дати мені $600 і все. Добре, нате. Молодець. Значить так, длина курсу 5 хвилин. В смислі 5 хвилин? Я за що ж $600 заплатив? Плюс 100, 700. Яке 700? 800, думай трошки, ти походиш іще до мене чуть-чуть. Давай, давай. Значить, перше завдання. Сидим і мовчки дивимося в вікно. Дай іначе. Маю $200 і два питання. Перше. Чим нам та вправа поможе? Друге. Вам деньги далі давати на ліжку або можна на карту збрасувати? Молодець. Перший не лишній вопрос. Молодець. Лучший. А ви що вдвох мовчите сидите? Та ми просто поняли вашу схему. Того без питань чекаємо закінчення заняття. Яку схему? Хорошо. Хорошо, що ти в мене є. Маю талант я, вмію співати. Можу тихенько, а можу й кричати. Всім дуже цікаво, що буде далі. Случай на базарі. Дякую, але я ще походжу, подивлюся, і якщо що, то до вас повернуся. Пішли. Куди пішли? Походимо, подивимося. А я звідки знаю, куди ви ходите, на що ви туди ходите, що ви там дивитеся, чого потім не вертається? Пішли. Ладно, мужик, давай мені ту жилетку, але розмір М-ку. М-ка, М-ка. Вибачте, М-ки не маю. Я зараз піду на другу точку, подивлюся. Пішли. Куди? З тобою. Ну, а я звідки знаю, по яких ви точках ходите постійно, що там дивитеся? Чуєш, мужик? Йди куди хочеш. Так би й зразу. Товариство, перед останнім номером... Я вибачаюсь. Ви налисники? Ми налисники. Прекрасно. Я дубльор Влада Курена. Я буду грати далі замість нього в номерах, щоб потім люди не казали, що команда тільки на курені виїжджає. Також хочу сказати вам, що перед вами Олександр Митрофанович Штольц. Штольц? Штольц. Можете йти. І ти. Можете йти. Угу. Артхаусна постановка. З алюзією на ілюзію простоти і водночас складності життя. Випадок на вулиці.
О, мужик, ти що, в калюжу впав? Нічого я не впав. Я спеціально її тут лежу, охраняю. А на що ти калюжу охраняєш? Ну, вчора був дощ. Попросив, поохраняй калюжу, поки я не вернусь. А то потім вони кудись діваються, і йому приходиться плакати, щоб зробити нові калюжі. Серйозно? Да. Калюжі. Це ж діти дождя. Так давай я теж калюжі поохраняю. Давай. О, чуєш? А що це в тебе за вмятина на животі? Ну, машини ж їздять. Ну, центральна вулиця, будній день. Не подумав. А як ти давно тут лежиш? О, стоку води утекло. Знаєш, є один мінус, щоб оце робота так охраняє калюжу. Який? Дуже пити хочеться. Так чуєш, давай я піду тобі водички куплю. О, давай. О, яку ти хочеш? Капітошка. Оця 0,5 з трубочкою. Все, я щас бистренько в 2005 і назад. Ти в 2005? Ну так. Да. А візьми мені ще жменю шипучок зелених. Зелених, класно. Да. Все, не... пару годиків і я вернусь. Хорошо. О, начальник прийшов. Привіт. Я що хотів вас питати, пане Дощ? А можна мене в відпустку на 2 неділі відправити? Просто хочу якось дома відлежатися трохи. Ну не ругайся, Дощ. Не ругайся, будь ласка. О, пішов Дощ. Ну, в смислі, ушов. Поморосив і бросив. О, сменщик прийшов. Ти завтра до 9. А я піду, отойду. Покемарю чуть-чуть. Капітошка на Валеру похожа. В російській команді. Дорогі друзі, перед вами налисники. Ну от Олег, то перший налисник. То взяли блінчик, положили туди начинку і розуміють, що можна ще було б чуть-чуть начинки положити, бо щось маленьке вийшло. Вітя, то нормальний налисник. І блінчик хороший, і начинки небагато. А Діма, то останній налисник. Коли залишився один блінчик і багато начинки. І вони щось пихають туди, пихають, воно репається, падає, тече. Ну нічого, папа доїсть. А ти хто тоді? А я блінчик, який, поки мама не бачить, швидко схавали. Того потім на Діму багато начинки. Товариство. На завершення? Ні, ну, треба солідно. Вітя? Діма? Олег? Штольц? А ти не куран? Друзі!
Друзі, всі ви бачили мультфільм «Як козаки». І всі ви думаєте, що їх було троє. Але насправді їх було набагато більше. Отож, «Як козаки» – версія від збірної механіків. Козаки ми славні, вмілі, так сказати, медійні. Цілу землю обійшли. Йосип, боси, ви прийшли. Боси, так, боси. Фу, шароварщина. На. Ви чого прийшли? Гетьмане! Ні-ні-ні, підожди. Давай не гетьман. Давай якось по-другому, нам хватить одного гетьмана на країну. Давай по-другому. Слухай, кошовий! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тоже зайнято. Ні-ні. Так а як тоді? Давай, не знаю. Давай, Владік. Владік, нормально буде? Нормально. Давай, Владік. Слухай, Владік! Ти ж нас сам позвав. Точно, пацани, ви бачите, роботи багато, трохи заходився. Може, забігався? Ти приколуєшся? Я забігався. Ні, я якраз заходився. Да. Просто, подумав. Засиділись ви на Січі, хлопці. Ви ж хочете, щоб про вас потомки згадували? Хочете? Хочете, щоб про вас фільм зняли? Або мультик? І потім цей мультик в Інтерсіті Київ-Харків показували. Хочете? Хочемо. От. Коротше, намутив я вам темку. Щас ідете з французами в футбол грати. А на що грати будемо? Я не знаю. О, давай на оцих двох. На оцих двох будете грати? Нормально? Все, давайте, з Богом, хлопці, ідіть. Підожди, а як мультик назвемо? Блін, як? Як козаки. Нормально. Не придумав ще? Ти, дурачок, кажу, не задавай тупих вопросів. Давай, хлопці, з Богом, роботи багато, реально, давай. Так. А де мій голуб? Значить, слухай, султан. Дивись, ніколи писать, того голосове. Слухай, чорт ти, отправить. Йолки-палки, голубців, ну що це таке собі задання? Йо-майо, програли, да? Ні, я теж молодець, на що я розраховував, да? Франція, Томбапе. Та ні, ми виграли. Виграли? Так і де ті двоє? Та вони так гарно зіграли, що їх забрали в ПСЖ. ПСЖ! Хорошо, бачите, уже війшли в історію, у Франції виграли. А ми ще з англічанами грали, а там дощ, а вони зонтиком не получається, а цей здоровий хмарус м'ячом улупив, паня, вона перевернулася. Слухай, ти підожди, ти давай теж на ходу не придумуй, хорошо? Ти бачиш, я вам і так з Франції підігрую. Йолки-палки. Да. Угу, поняв. Козаки, ідете по сіль. Навіщо? Я откуда знаю, може лосів людини. Що ти так, питаєш? Так, а ми при чому? Все нормально. Нам би одихнуть після Франції. А ти нас посилаєш постійно кудись? Давайте в мультику зробимо, щоб ми мовчали, хорошо? Договорились? Не задавайте тупих питань. Треба. Давай, ідіть. Так а чим нам розраховуватися? У нас грошей нема. Блін, не знаю. Ладно, давай, придумайте щось. Все, ідіть, давайте, ідіть. Все, з Богом, погнали. Малень, звісно, я. Ви чого так швидко? Не в ту сторону пішли. Ой, ви теж, давай.
Добрий день, славний козаче. Мені казали, ти зможеш провести мене до Полтави. Ти хто взагалі? Я швед. А що, шведи так балакають? А я не знаю. А як шведи балакають? А я не знаю. Ну точно не на українській з французьким акцентом. Ладно, потім. Давай. Кажи, що ти хотів? Мені сказали, що ви зможете провести мене до Полтави. Я? Звісно, зможу. Я все можу. Ну просто зараз, чесно, времени немає, понимаєш? Давай так. У мене є компаньон Вонька Мазепа. Да? Зараз я йому наберу. Як я йому наберу, у мене голуб сів. Давай так, давай. Він там завжди біля дуба стоїть, поняв? Іди, він тобі поможе. Дякую. Та ну що ти тут люди, ти що, дурачок? Ні-ні-ні, давай, ти нормально. Підожди. А що, у шведів гривні? А я не знаю, я що у шведів. Сто, іди давай, гривні та гривні. Ви що, серйозно, людьми розчитались? Та ні, просто посіль далеко йти. Вони пішли босяком. Коротше, вони стерлись. Що? Та шучу, на заробітках осталось. О, отлічно. Все, дивіться, ви в футболи грали, так? Значить, посіль ходили. Це дві серії тільки, виходить, дві. Куди ж вас ще відправить, га? А може ми підемо інопланетянам, поможемо в тарелку масло знайти? Ти що, п***чений? Що ти мелиш? Ти сіль пробував, чи що? Дивись мені. А що платять? А там непонятно. Ми питали, а вони... О, це ти, блін! Я думав, голуб зарядився. Ти не збивай, йолки-палки. Ого! Швед, як ти, Полтава? Та я... А вони... Походу, не буде ікеї в Полтаві. Так а нам що робити? А, ви, точно. Хлопці, є ще одна халтурка для вас, є. Яка? Корпоратив. Ну, там якраз народники треба, тут недалеко, в Поплавську. А ти задовбав нас постійно кудись посилати, чи не главний? Ви що, забили, забули? Чи ви забили і забули? Хто я? Я Владислав Богданович Хмельницький. Ти ж Шишоцький. Це по мамі. А по папі я Хмельницький. І тим паче я іду в народні козаки України. Ти що, дурак? Які вибори? Весна на дворі, жарко. Де ми стільки шапок візьмемо, щоб голосувати? Тоже да. Тоже трошки прав. Ну, значить, не щас піду, значить, не щас. А коли? Потом, пацан. Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе поч, мене нема. Море по коліна, танцює собі, достоїнство Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Помніть це! І отим к***ченим передайте. Так ми знаємо. Та я не про вас. Ну. Збірна механіків. Владислав Стеблінський, дякуємо. Хлопці, включіть. Чуть. Ви як ставитесь до приколів? Нормально. Нормально? Да. Дивіться, якщо у нас у формату вже є Тимур Мірошниченко, професійний ведучий, хай він оголосить команду, аніж ви. Да. Прикол? Прикол! Тимур! Будь ласка. Крізь сон, вона мені сміється.
За масованими обстрілами Білгородщини, палаючими нафтовими заводами на Росії. Боже, як красиво звучить, давайте ще раз. За масованими обстрілами Білгородщини, палаючими нафтовими заводами на Росії, ми якось зовсім пропустили той факт, що цього року, свято 8 березня, ми святкуємо офіційно востаннє. Тому чоловік вирішив офіційно викластися на повну. Восьме березня востаннє святкували, тато міс сюрпризи, всіх нас дивували. Мані-мані не жалів нам на подарунки, всім тюльпани подарив, щоб зміцнить стосунки. Зранку в хаті все блищить, як собаки зуби. Ванну дзеркало купив, тепер красим губи. Але з татом за столом сталося нещастя, бо літруху висушив за жіноче щастя. А він весь день не їв. Тому й перегорів. Знову мама твереза, а тато та-та-та-та-та-та-та-та-та. А ну заткнись! Знову мама твереза, а тато дрова босий, ходить курити, спалив всі брови. Хтів провітрити в хаті, зірвав всі штори, пригнув сальтом на ліжко, а впав на столик. З кожною чаркою почав він втрачати мову. Крайній тот же складався з одного слова. Дайте, я скажу. Дай, скажу. Зараз я скажу. Слухайте сюди, що за борода, що за зміля, що за мізде, яке суші, а я сюди почну з'їдати, а це ж таке мау, це не без снігу, вони воно снігу, а що ви мить в душу, а сідло, ніка, нічну, сімейну ідилію наламав. Раунд! Мужик, він просто клас! І свято ж останній раз! Кум! Да, кум. Ти мої шкарпетки не бачив? А усьо. Нащо ти їх вдягнув на вуха? Що, мерзне? Пішли покурим. Ти скажи, а чого ти так набрався? О, на емоціях, розумієш? На емоціях попридумували оці комуняки, на яких гіляк не вистачило святкувати і вітати жінок раз на рік. А я так не хочу. А може я хочу щодня їх вітати? Тако, зранку прокидаєшся, кохана, доброго ранку, ось тобі новий айфон. Кохана, доброго ранку, ось тобі кале. Кохана, доброго ранку, ось тобі сумочка, там айфон і кале. Кале. Ігор, продовжуй, продовжуй, не зупиняйся. А я і не зупиняюсь, я навіть від себе додам. Раз на рік хай вони там своїх жінчин поздравляють. Ми своїх жінок будемо вітати щодня. Ай,
якщо вже тверезо, якщо відверто жінці свято роби, як підкаже серце. Тільки повтор її раз на рік вітає. Жінка щаслива, коли чоловік кохає. Щодня, щодня, щодня. Музика connecting people. Музика connecting people. А ми з Харкова, тому дякуємо ЗСУ за те, що все частіше чуємо з-за поребрика такі слова. Хахли, хахол, хахол, Белгара, ДПВО, хахол, хахол. А? Одразу помітно, команда з Харкова. Всім привіт! От ви кажете, у нас школи в метро. А ми кажемо, зато діти не курять. Угу. Ну, Харків – це у нас мусорки, лавочки, квадратна піца. А ще? А, ще нас Русня постійно ракетами лупашить, да. Забули. Ну, нічого. Київ теж місто хороше. У вас є і H&M, і Макдональдс. ППО. А, ППО ще є. Вообще, пісня просто. Кажуть, в мене артрит, жінка каже, не шаркай тапками, кожен день спина болить, я надто вже вся в образ бабки, оп, добрий день, день. Саш, що? Це що? А, я повинен розкрити головний секрет цієї ліги сміха, коротше, справжня Клавдія Петрівна, це я. А, ну ж, не надо, нормально. Саш, бабка. А, я все зрозумів, молодіжна команда, ніякої бабки, все, більше ніколи бабку грати не буду. А за гроші? А за гроші буду, звісно, прикалуся, що я. Значить так, один добрий день 50 гривень, добрий день косинці 300 гривень, добрий день моїй косинці 500 гривень, будете брати за 500 гривень. Чого ти психуєш подарунок? Я просто збільше не закрив, поняли? Саша, нам таке не потрібно, ти не погано нас знаєш. Давай познайомимося! Саша! Вова! Діана! Маша! Томашевський Владислав Олегович. Кирило! Ой, чекай, тільки Олегович заповнив і все. Давай ще раз, спочатку тільки по батькові. Миколаєвич! Юрійович! Максимівна! Юрівна! Владік! Олександр! Владік, збиваєш постійно, капець! Саш, якщо дійсно хочеш допомогти, просто роби, що вмієш. Що вмію, поняв? Ви чу... А, блин, ви ж з Харкова завтикав взагалі. Я... Просто я... Втикнув! Вийди звідси, соловій розбійник. Тихонечко. Саш, ми не про це. Просто качні зал. Поняв, стяг! Друзі, давайте підтримуємо харків'ян! Хто буде аплодувати гучніше всіх, хто сьогодні ввечері буде секс! Тебе я запомнив, тебе точно буде! Друзі, гучно аплодуємо! Так аплодуємо, щоб наші хлопки були чути в Білгороді! Підняли праву руку, підняли ліву руку! Підтримуємо харків'ян! А останнім часом пішла мода на патріотичні імена. Один пологовий будинок в Києві за останній місяць байрактарів випустив більше, ніж вся Туреччина. Тож, уявіть, батьківські збори через 3 роки. Добрий день, батьки, тихіше, будь ласка. Сьогодні у нас важливе питання. Мама Пепе Олі, хто? Я. Ви колись дасте на шкільного фотографа? А мою доньку ніхто знімати не буде. Зрозуміло. Мама, ти це Каті. Сюди, будь ласка. Скажу чесно, водить хлопців. Виштається десь то в спортзалі, то в метро. Ну щось зробіть же в неї, я не можу. Будання, чий син? Я питаю, чий син Будання? Мій. Чим він займається? Я і так вже багато сказав. А ми не будемо скидатися на штори! Ці гроші йдуть в
карман директору, а директор – клоун! Перевибори директора! Мама і псоні, станьте на місці, будь ласка. Є ще одне питання, дуже важливе. В школі відбувається булінг. Ображають Арістошу. Тож завтра всі мають бути в школі. Мама F-16, коли ж вона нарешті прийде? Прийде. Не так швидко, як хотілося би, але точно буде. Дай Бог. А зараз абсолютно всі почали слідкувати за ментальним здоров'ям, відвідувати психолога та бути максимально свідомими. Тож уявіть, в пісочниці. Нікусь, посидь тут трошки, пограйся, мама тебе скоро забере, а ми з татом сексом займатися. Щось не так сказала? Все правильно, мамо, як радив психолог, щиро, відверто. Бай! Ну що ж, коли всі аб'юзери пішли, вітаю вас у нашій пісочниці, дофамінова яма! І перше питання. Хто нагазлайтив? Ну, нічого страшного, то нормально, то емоції. А в нас сьогодні новенька Маша. Машо, ким ти себе бачиш через 3 роки? Не знаю, може лисичкою, може сніжинкою. А може, на Євробачення поїду? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хоча ні, я це переросла. Ти квач. Типовий аб'юз по трикутнику Карпмана. Людина хоче бути жертвою, щоб її нас доганяли. Що ми кажемо у таких випадках? Мова – факти. Мова. Це чисті факти. Все, доню, пішли, нам ще в магазин треба. Мама сигаретку просить. Яка емпатія. Щасливі. За 15 хвилин до комендантської години обирає суму, за яку через весь Київ повезе людину на теремки. Типу, я взагалі так таксую для душі. Це днем, а ввечері тупо бабло шибаю. Знаєш, от така от сума вийде. А ні, давай так, щоб всі цифри влізли. Оце. Добре, їдемо. Їдем? Нічого собі, їдем? Ти що, кав'ярню в поліклініки тримаєш, чи що? Ти що, їдем? Ща прогрів зараз. Ти даєш я. Увага! Повітряна тривога. Блін, братик, ну я не винуватий. Ну зразу тариф на 2 множиться. Ну я не винуватий. Не на 3, по-людськи, на 2. Ну добре, поїхали. Поїхали ти! Ти що, футболки з гербами продаєш, чи що, я не пойму. Зараз, якщо дощ піде, взагалі в Бога повірю, клянусь я. З нами мама Марія, Діва Тереза. Я здохла. Що з вами? Представ, як мене налого чпекає цей габець, я не можу. Так, коротше, мені ж бабло на різні карточки розкидаєш, мені ці проблеми, знаєш, якби нікому не треба, так. Ви що, бухаєте? Вже я тебе прошу, штраф всього-навсього 17 тисяч, ти чує? Та ми поїдемо чи ні? Це такий розумний, на, забирай ту машину, я тобі стільки нажився, сам на таксі поїду. Скільки, ви що, таксіст, ну охуєли чи що я? І так уявіть, Сергій Притула приходить до паспортного столу, щоб видаляти слово «тула» із свого прізвища. Значить, «тула» не підходить, треба щось наше. Буду Сергій Причоп. Прикозятим. Пристань. О, Сергій Голопристань, норм.
Може, Сергій, прибор? Да, я Сергій поміняю на великий. Ні, треба щось містами, розумієш? Щось містами. Сергій, притуловище! Притуловище – це ти. Я тобі кажу, міста треба, розумієш? Типу, Прилуки, Прип'ять. Сергій, Приковель! Хорош, клас. Добре, з Притулою вирішили, тепер без Ухла. А в неї що не так з прізвищем? А в неї не з прізвищем! І так уявіть, репетиція випускного десь під Курськом. Аплодисменты! Аплодисменты нашим выпускникам! Замечательные Вовочка и Ира с творческим номером. А сейчас поприветствуем на этой сцене детский ансамбль «Зов дедов» с песней «Зайчиков-мобилизайчиков». Ну досить! Ну яка русня? Ну це ж русня! Ну хто? Тільки Йолоп зараз буде тягнути русню в наше інфополе, а? Та ну вироби, ну так. Ну що, вам більше поговорити нема про що, а? Ну от! Сонечка, глянь! Оля Харлан! От людина виграла кубок світу з фехтування, а? Соня, ти знаєш, чого все починалось? Вона в дитинстві просто палкою по кукурузі упашила, понимаєш? Кирюха, Кирил, глянь! Саня Усік, чув, Саня, зовсім скоро має битися з Тайсоном Ф'юрі. Пісня не почався, а Ф'юрі вже мордяка розквашена, понімаю, от же. А ще й Київстонер. А Київстонер що? Ну, поїхав з країни, і слава Богу. О, В'ячеслав Олегович, та діло говорить, а? Саш, а ти помітив? Що? Ти перший раз за весь виступ нас правильно по іменах назвав. Не забув? А це все, знаєте, це все тому, що ні Харків, ні Хмельницький після 24 лютого ні про кого і ні про що не забуде. З вами були Супа-Дупа, місто Ха! І Олександр Степаненко, місто Дякуємо!